нас чуєте? Все в порядку? Ми вас чуємо, у нас все в порядку. А що у вас, порядок чи такое? У нас чудово. Ми тільки що чули усі ваші слова про глибоку провінцію, про те, що ви навіть згодні з нами з'єднатися. І хочемо вам нагадати, панове, що вам ще повертатись у це місто, де на вас чекатимуть із розпростертими обіймами. Ну ти знаєш, Григорій, я тебе зрозумів, але переді мною стоїть такий коровай, що мені здається, що я до вас повернуся не скоро. Коротше кажучи, я розумію, ти за коровай гладен зробити все, що завгодно. Тим не менш, Панове, ми надзвичайно раді, що... Григорію і Лілі, ми хочемо ще раз довести, що саме тут, в Черкасах, є основна точка на земній кулі. Бо чи є у вас генеральний директор, шановні? Можете не відповідати, я знаю, що немає. Це наш головний туз, і вам тут крити нічим. Вибачте, пані та панове, ми запрошуємо на